11:00 на годинниках. У найближчі хвилини свіжа добірка новин від команди СТН. Я Олеся Кобзар. Вітаю вас. 467 нових підтверджених випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. Із них 32 дитини, 107 медпрацівників. Про це розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Нині в Україні 6592 виявлених людей із діагнозом COVID-19. Найбільше недужих на Буковині – 1058, на 70 менше у столиці, і трійку замикає Івано-Франківщина – 589 хворих. Загалом у Україні від коронавірусу померли 174 людини, 424 побороли недугу. Степанов додав, всі регіони повністю забезпечені експрес-тестами на коронавірус та обладнанням для ПЛР-досліджень. Наразі в лабораторних центрах Міністерства охорони здоров'я в наявності знаходиться 185 тисяч ампліфікацій ПЛР. Також більше 388 тисяч тест-систем для екстракції. Якщо відбувається десь нестача, або ми бачимо, що залишки тест-систем, вони вже почали там суттєво зменшуватися, ми відразу перевозимо відповідні тест-системи в той лабораторний центр, який цього потребує. Одному 20, іншому 24. Напередодні двоє братів померли від коронавірусу на Буковині. Про це повідомляє місцевий ресурс «Молодий буковинець». Андрій та Іван Фрунзе пішли з життя в Старожинецькій центральній районній лікарні. Через карантин труни з тілами чоловіків не заносили до церкви, а одразу повезли на кладовище. На похорон прийшли кілька десятків родичів, друзів та односельців. Усі дотримувалися безпечної дистанції. Нині в лікарні з підозрою на коронавірус у важкому стані батько і бабуся померлих. Продовжити, але з пом'якшеннями. Рішення про термін карантину мають ухвалити сьогодні на засіданні Кабміну. Попередньо обмеження можуть продовжити до 12 травня. При цьому дещо послаблять. Запропонують дозволити прогулянки у парках, відкрити для відвідувачів музеї та бібліотеки. Однак лише у засобах індивідуального захисту та з дотриманням безпечної дистанції. Напередодні у МОЗі повідомили, якби Україна вчасно не ввела карантин, то хворих на COVID-19 могло б бути вже 125 тисяч. Нині у Кабміні прогнозують пік захворюваності на початок травня. Тліють дерева, пеньки і трава у трьох лісництвах на Житомирщині. Про це повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Пожежі ще в чотирьох господарствах локалізовані. До гасіння залучили майже 1500 людей та понад 1500 одиниць техніки. Так само три осередки займання намагаються локалізувати у Чорнобильській зоні. У мережі з'явилося відео з наслідками масштабного горіння. Для остаточної ліквідації лиха там залучили важкі інженерні машини Збройних сил. Вони прокладають дорогу. Загалом для боротьби з вогнем у зоні відчуження задіяли понад 1000 людей та майже 300 одиниць техніки. Три вертольоти напередодні скинули понад 2500 тонн води. Двох бойовиків ліквідували українські військові на Донбасі. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Противник атакував позиції армійців і отримав адекватну відповідь. Загалом, минулої доби ворог 7 разів порушував режим тиші. Гатили з мінометів калібру 120 і 82 міліметрів. Били з гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї. Під вогонь потрапили оборонці Старогнатівки, Авдіївки, Кримського, Новотошківського та Луганського. Запровадити карантин закликають Білорусь у ВООЗі. Експерти відвідали країну у квітні, упевнились, що кількість хворих там стрімко росте. Попри це, Білорусь не закривала свої кордони, не зупиняла роботу заводів, магазинів, закладів харчування та освіти. Масові заходи там не заборонені. На Великдень у церквах правили богослужіння у звичайному режимі. ВООЗ радить Мінську ввести карантинні заходи, рекомендують зупинити роботу некритичних підприємств,
підприємств і обмежити пересування людей. А ще ізолювати осіб, які контактували з хворими на COVID-19 і тих, хто має підозру на зараження. Нагадаю, раніше президент Білорусі Олександр Лукашенко називав заходи з протидії пандемії коронавірусу, цитую, масовим психозом. Нині ж у Білорусі, за даними моніторингового центру Джонса Хопкінса, понад 6,5 тисяч підтверджених випадків недуги і 55 людей померли. Майже 500 мільярдів доларів на допомогу підприємцям і лікарям виділять Сполучені Штати. Рішення одноголосно підтримав Сенат. У пакеті – кредити для малого бізнесу і підприємств та допомога лікарням, де рятують хворих на COVID-19 та кошти на тестування. Остаточне рішення має схвалити Палата представників. Загалом Конгрес виділив уже майже 3 трильйони доларів на боротьбу з коронавірусом і зараз планує затвердити черговий пакет допомоги. Тим часом президент Дональд Трамп вирішив не приймати мігрантів протягом наступних 60 днів. Заборона стосується претендентів на отримання грін-карти. Глава Білого Дому пояснив, цитую, зупинка імміграції допоможе безробітним американцям у першу чергу отримати робочі місця, коли країна відкриється. Нині у Штатах, за даними моніторингового центру Джона Хопкінса, 825 тисяч хворих на COVID-19, померли 45 тисяч людей. Випробування на людях. У Великій Британії починають тестувати вакцину від COVID-19. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Мет Хенкок. Якщо все пройде успішно, то вже восени зможуть використати мільйони доз. Потім, каже Хенкок, можна буде говорити про початок виходу з пандемії. Сироватку розробили вчені з Оксфордського університету. На дослідження вони отримали 20 мільйонів фунтів. Тепер уряд почне інвестувати у підприємства, які виготовлятимуть вакцини. Нині у Британії майже 130 тисяч підтверджених випадків коронавірусу, з них понад 17 тисяч летальні. І близько 300 медичних препаратів проти ковіду тестують нині у світі. Серед них і імуномодулятори, сироватки з антитілами та навіть ліки від Еболи. Чи успішно, знає наша Наталка Білогурова. Знайдено ліки від COVID-19, і це препарат, який був створений для лікування лихоманки Еболи ремдесавір. Такий месендж облетів минулого тижня чи не всі ЗМІ. Інформація, що зі 113 пацієнтів майже всі швидко одужали, а померли лише два, хоч і неофіційна, але достовірна. Її взяли з приватної переписки медиків. Після нібито випадкового витоку даних акції фармвиробника стрімко зростають. Досі препарат був невдалим капіталовкладенням компанії, адже його створювали як ліки від Еболи, а він виявився зовсім неефективним. Новий коронавірус дасть ремдесавіру другий шанс. Моє тіло почало одужувати, лихоманка зупинилася, і вже через день мені не потрібні були ліки, аби знижувати температуру. Коли ми дивимося на результати тестів, маємо порівнювати ефективність і плацебо-ефект. Ніхто не тестував ремдесавір із застосуванням плацебо. І повертаючись до цифр, ми бачимо 1,8% смертності. Випробовування ремдесавіру ще триває, так само, поки без підтвердження ефективність проти малярійних препаратів хлорохіну і гідроксилохлоріну. Їх активна реклама американським президентом спричинила великий скандал. Спочатку ліки масово розкупили, а через самолікування почали помирати люди. Далі преса знайшла докази, що Трамп тисне на установи, щоб ті схвалили ліки, бо має у цьому фінансовий інтерес. І останньою краплею стала відмова від випробування препарату у Бразилії через смерть 11 учасників експерименту. Та скандали не привід зовсім скидати хлорохін з рахунків. Іноді він таки діє. Кожен пацієнт, кому я призначав ці ліки, був дуже у важкому стані. І вже за 12-18 годин симптоми полегшувалися. Я бачу, залежно від клінічного випадку, коли препарат доцільно призначати і в якій дозі, займатися самолікуванням небезпечно. Досі немає клінічних випробувань, які б показали, працює препарат чи не працює. Але нині триває кілька випробувань, і я сподіваюся, що ми нарешті отримаємо цю відповідь, на яку чекає багато людей.
Наразі в світі проводять близько 300 клінічних випробувань різних препаратів проти COVID-19. На Кубі заявляють, що їхній інтерферон альфа-2Б виявляє високу ефективність. В Китаї схвалили 3 лікарських засоби для подолання COVID-19. Один з них – препарат проти грипу. Австралійські науковці будуть клінічно тестувати добре знані ліки проти паразитів. Адже дослідження показали, що вони знищують SARS-CoV-2. Щоправда, у пробірці. В Англії розпочали масові тестування одразу кількох засобів різного спрямування. Всі ці медикаменти об'єднує одне – вони вже відомі людству. І якщо виявляться неефективними, то бодай не нашкодять людям. Наталія Білогурова, телеканал Київ. І це всі новини цього випуску. Наступний дивіться вже о півдні. Будьте здорові, залишайтеся вдома і до зустрічі менш ніж за годину.